9 червня у готельному комплексі Оленка в Рахові за сприяння народного депутата України Василя Петьовки провели семінар навчання з питань публічних закупівель. Лектором семінару стала провідна експертка в галузі державних закупівель з Києва пані Тетяна Кулесник, яка безпосередньо брала участь у розробці законодавства у цій сфері. Каже, теоретична підготовка для фахівців, які працюють у регіонах, дуже важлива. Достатньо виправдовують себе навчання конкретної сфери. Ну, от ми зараз розглядаємо не скільки сферу, скільки ми розглядаємо місцевість, да? Певну громаду там, чи район. В чому свій плюс? Тому що фактично у них стоять плюс-мінус однакові завдання і однакові проблеми. Коли от збираються представники конкретного регіону або конкретної сфери, це набагато дієвіше. Тема семінару стала надзвичайно актуальною з огляду на те, як швидко змінюються норми законів у цій площині. За сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовки у нас сьогодні проходить семінар навчання працівників комунальних та державних підприємств, які ведуть роботу у сфері державних закупівель. Цей напрямок роботи потрібно знати. І ті зміни в законодавстві, які відбуваються, їх потрібно і відстежувати, і про них потрібно пам'ятати щодня, для того, щоб не допустити помилку. Тому сьогоднішня наша зустріч для всіх представників територіальних громад надважлива. У заході взяли участь близько 30 слухачів, голови тендерних комітетів, уповноважені особи з публічних закупівель, спеціалісти відділів освіти, спеціалісти фінвідділів громад Рахівського району. За 5 годин семінару кожен із присутніх мав нагоду отримати необхідний обсяг знань, необхідний у щоденній роботі, задати запитання та отримати на них фахову відповідь. Враження у слухачів позитивні. Кажуть, дізнались багато нових аспектів, почули чимало корисної інформації та отримали нагоду обговорити болючі питання у колі колег. Тут завжди є щось нове, є завжди багато чогось, якісь нововведення, або дуже багато всяких нюансів. У нас сфера, яка постійно вдосконалюється, змінюється, на краще чи на гірше, але змінюється. Тут завжди треба бути в курсі справ і дуже корисно ще за рахунок того поспілкуватися з колегами з інших організацій, які так само займаються закупівлями, дізнатися щось нове саме від них. Дуже цікавий мені зараз процес навчання, дуже багато чого нового розказують, що нам не відомо. Дому. Надіюся на більші знання після закінчення цього семінару. Деякі досвідчені учасники навчання розповіли, навіть на платних семінарах не звучало так багато справді необхідних даних. Я не перший раз вчуся, я голова тендерного комітету вже майже 10 років. Це майже вже третій закон про державні, були державні закупівлі, тепер публічні закупівлі. Але сьогодні я узнав багато нового, тому я дуже гарно дякую народному депутату Василю Васильовичу Петьовці, який організував цей семінар, тому що є питання, які не висвітлювалися на тих семінарах, які я раніше брав, в яких я брав участь. Усім учасникам навчання роздали теоретичні посібники, які в разі необхідності завжди будуть під рукою у подальшій роботі.